Це слайд з презентації Олексія Антиповича, на якому зображені відповіді тернополян на питання, чи планують вони поїхати за кордон на заробітки цьогоріч. 81% опитаних відповів, що не планує. Опитали 800 осіб, розповів Олексій Антипович. За його словами, похибка результатів опитування – 3,5%. Кожен четвертий мешканець Тернополя збирається їхати на заробітки в цьому році. Це дуже багато. Дещо нижчі показники в інших містах Галичини, зокрема, але при тому, що кожен другий має родичів на заробітках, це є тривожним, тому що люди таки ж будуть їхати і надалі. Серед переліку проблем міста тернополяни виділили вартість комунальних послуг. 42% опитаних обрали цей варіант, каже Олексій Антипович. Основною проблемою є тарифи, високий рівень тарифів, але це традиційна відповідь. Українець і тернополянин, зокрема, є тими, хто ніколи би нічого не хотіли платити. Тобто 10 гривень за воду – це дорого, 5 гривень за воду – це менш дорого, але все рівно мала би бути безкоштовна вода. Тому тарифне питання я би взагалі виносив за дужки, це завжди болить, скрізь болить. За словами Олексія Антиповича, також проблемними тернополяни вважають стан доріг міста. Цей варіант обрали 30% опитаних та хаотичну забудову міста багатоповерхівками – 22%. Варіантів відповіді на це питання було 25, інші обрали 5%. Важко відповісти та погана якість повітря – по 3%. За словами Олексія Антиповича, 41% опитаних вважає, що міська влада має звернути увагу на медичну сферу. Найменше задоволені роботою саме медичних закладів у місті Тернополі, це порівнюючи там з громадським транспортом, з міською радою. І найвищий показник, найперше, що повинна би була вирішувати міська влада, знову ж таки, згідно нашого опитування, згідно думок тернополян, є власне саме медичні заклади. Тобто якість медичного обслуговування, вартість медичного обслуговування, якість лікарів, умови, в яких відбувається це медичне обслуговування, звичайно, є надзвичайно важливими для мешканців Тернополя, і саме ця сфера, я вважаю, мала би бути пріоритетною для не я вважаю, а мешканці Тернополя вважають, що вона мала бути пріоритетною для міської влади. 37% тернополян вважають, що пріоритетом для міської влади має бути якість житлово-комунальних послуг, 30% за якість доріг. Варіантів було 24. Інше та важко відповісти обрали 3%. Жодне з перелічених не обрав ніхто. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.